Газу бути. З десяток років мешканці села Голінка Бахмацького району мріяли про газ в оселях. Так довго чекати людей змушували кілька причин. По-перше, віддаленість села – 16,5 кілометрів від вихідної точки газопроводу. Звідси друге – висока вартість, непідйомна для жителів села навіть у складчину. По-третє, тяганина з проектною документацією. Нарешті газифікація села розпочалась. Із трьох запланованих черг запустили першу. Підвідний вуличний газопровід побудували по вулиці Перемоги. Будівництво обійшлося вартістю 990 тисяч гривень. З кінця 2015 року почали ми розподільчий газопровод будувати. На сьогодні ми здали першу чергу газопроводу. Це 7 кілометрів побудували, також під'єднали 70 будинків до газопроводу розподільчі. Але газифікацію своїх осель люди робитимуть за власний кошт. У вартість входитиме розробка проєкту по кожному будинку, виконання робіт по підведенню газу та обладнання. Ціна і терміни приблизно такі. До кожного будинку підходять індивідуально, але в межах це десь буде в залежності від того, яку для себе хочуть вибрати там чи плиту, чи якесь друге обладнання. Ну, десь до 14-15 тисяч. Обв'язка і все остальне. По мірі надходження бажань будуть видаватися технічні умови, розроблятися проекти і проводиться газифікація будинків. Але основна робота на сьогоднішній день зроблена. В середньому це не буде перевищувати 3 місяці. Здешевити процедуру. Людям допоможуть земельні паї, які є майже в кожного, запевняє голова сільради. І от в рахунок паю або буде видана якась безпроцентна допомога їм, або вже з допомогою. Коротше, до кожного заявника будуть підходити індивідуально. Один будинок таки встигли під'єднати до урочистого відкриття газопроводу. Сім'я Проценків уже кілька днів користується газом. Плита працює, батареї теплі. Люди задоволені. Дровима, углем. Дрова треба заготовляти, уголь покупати, уголь тепер дорого. А є балон. Тепер вже й балона не будемо тягати, все на місці. Утім, чи дешевше буде користуватися газом? По сьогоднішніх цінах газ для населення – 6 879 гривень за 1000 кубометрів. Отопити будинок, нагріти воду і приготувати їсти – усе це може влетіти в копієчку. Тож, як кажуть, і хочеться, і колеться. Та, звісно, хочеться газу, тільки ж побачимо фінанси, як будуть, будемо газувати. І все-таки, чому газ? Адже зараз уся Україна намагається переходити чи то на тверде паливо, чи то на альтернативні джерела. 12 років. Для їх це мрія. Ну, переходять на твердопаливне, але гаряча вода, знову таки харчування, треба якось готувати, тому газ. Альтернативи нема. Тому з другою і третьою чергами по газифікації села Голінка затягувати не планують.